Ефказулін створений для вільного дихання. Дихай носом. Ефказулін. Щодня на Донеччині наші захисники відбивають сотні ворожих штурмів. Більшість із них на Бахмутському напрямку. Та навіть попри таку активність російських окупантів, українські десантники також встигають штурмувати позиції загарбників. І роблять це ефективно. Більше про роботу цих воїнів у матеріалі Костянтина Мельникова. Слава Україні! Героям слава! Ось так, по коліна у болоті українські десантники ще кілька тижнів тому штурмували позиції ворога на Бахмутському напрямку. Штурм видався успішним. Росіян вдалося відтіснити. Була загроза оточення Бахмута. Наша бригада підтягнулася і зараз стабілізувався фланг. Все нормально. Юрій – один з тих, хто й штурмував ворожі позиції. Боєць розповідає, українські війська акумулюють сили для майбутнього контрнаступу. Утім, маленькі штурми також відбуваються. Для покращення забезпечення Бахмута відбуваються. Та не таки готовляться, я так чув, глобальний наступ. Так що на наших маленькі штурми для покращення позицій постійно відбуваються. Нині ворог намагається просунутися в центр Бахмута, але й вже зайняті позиції на околицях росармійці укріплюють. Копають вони добре, вкопуються вони чим поглибше. Як практика показує, це їм не допомагає. Ми їх викурюємо звідси, самі заходимо на їхні позиції, так сказати, зачищаємо. Десантники кажуть, єдине, у чому нині переважають росіяни – це кількість особового складу, який їхнє командування кидає, а наші захисники перетворюють на м'ясо. Відтак загарбники вдаються до звичної тактики терору мирного населення. Щодня обстрілюють міста вздовж усієї лінії фронту. Атаки коригують з повітря. Мій екіпаж збили Ланцет в районі часу Ояру. Летів, трошки заблудився, попав, відпрацювали, збили. А це вже зенітники зі Стугни приземлили один з російських ланцетів. Ці ворожі ударні дрони нині не лише кошмарять мирні міста, а й вишукують позиції української арти. Літають дуже часто. Є як розвідники, є коректують артилерію, так само коректують ударні БПЛА як ланцети. Вони дуже часто тут працюють, відпрацьовують, шукають артилерію більшості або зенітчиків. Поки спілкуємось з сусідніх позицій, чуємо автоматні черги. Зі стрілецької зброї як найчастіше збивають низьколетящі безпілотники противника. Тобто на час відпрацьовували стрілкотні. Це була стрілкотня по безпілотнику, так? Тільки по ньому і може бути. Такі низько літаючі ворожі дрони становлять неабияку небезпеку, кажуть армійці. Зазвичай такі БПЛА противника розвідують територію і виявляють засоби артилерії, засоби ПВО наших військ. І після таких низьколетячих цілей прилітають ударні безпілотники противника. Та ця ворожа пташка вже нічого розвідати не зможе. Її знищили ще до того, як вона встигла долетіти до позицій цього зенітного розрахунку. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.